Всім привіт! У мене сьогодні гості приїхали, ось хлопці, які дуже хотіли зрозуміти, як виглядає робота майстрів по обладунках. Але так вийшло, що один з моїх гостей, Павло, вже досить давно в реконструкції займається, і він взагалі там ювелір, і взагалі вже такий свідомий і впевнений майстер. А ось Герасим повністю новачок. Він взагалі ще ніколи не робив обладунки, але дуже хоче спробувати, правильно? Так. Колись ти різав болгаркою, так? Да? Вот. Але я йому навіть на болгарку кожух надів, тому що мені стрьомно мало ли що. Ну, ми сьогодні будемо робити просту річ. Це умбон на щит. Я думаю, що для людини, яка ніколи не робила нічого, ось це буде найпростіше, найзрозуміліше зробити, і можна буде зрозуміти, що взагалі, на що схожа робота по обладункам. Ну, зараз будемо пробувати. Так, клади інструменти поки що сюди. Треба знайти сталь. А сталь у мене лежить ось тут. Якусь вуглеродисту сталь мені жалко давати на це діло. Але якусь сталь 3 можна. Я зі сталю 3 вже досить давно працював. І навіть не знаю, що в мене є, а що нема. Сталь марки Пластилін 3. А це 45-та. Не дуже. Ось знайшов якийсь кусок сталь 3. Так, дивись. Зараз ми розмічаємо круг з радіусом 10 см. Це означає, що діаметр буде 20. Так. Розмічаємо його штангелем. А я там десь маркер ще забув. Ось все ж вроді. А, точно. Да. На всякий случай центр помічаємо, бо нам центр треба буде. Так, будеш різати болгаркою. При роботі болгаркою обов'язково повинні бути окуляри. Все інше буває не дуже обов'язково. Типу навушники, рукавички, іноді кожух. Я без кожуха працюю, але коли ви не впевнено працюєте, то краще, щоб все було. Так, ріжемо детальку ми таким чином, щоб наші іскри вилітали мимо нас, якби на нашу сторону. Виглядає це ось таким чином. Спочатку йде такий надріз, причому треба залишити тіло якби неушкодженим. Тобто ти якби з зовнішньої сторони ріжеш. З зовнішньої. Щоб ти не заїжджав на тіло. Бо ширина різу приблизно 3 мм, щоб ти не зжирав саме тіло. І отак от ідеш по краю. Спочатку ти трошечки намальовуєш надріз. Зараз показую далі. От, далі ти намальовуєш якусь довжину. Поки зручно в цьому положенні. Так, у тебе так руки трусяться. Холодно? Так. Я піду шапку. Так, щось вдінь собі, слышиш? Я, може, щось знайду тобі ще. Вот. Після того, як ти намалював і бачиш, що все нормально намальовано, тоді починаєш прорізати наскрізь. Вот. І поступово так по кругу проходишся. Зрозуміло? Плюс. Давай пробуй, я подивлюсь. Стоп. Ще одне правило. Давай, ще одне правило. Давай, знімай. Дивіться, дуже важливо. Зараз Герасим почав різати не вперед, а якби прорізати сюди. При прорізанні тут утворюється досить гострий кут. Ну, якщо ми так дивимося, да? Якщо ти йдеш назад, ти кругом будеш напорюватися на гострий кут. І болгаркою з високою ймовірністю дьорне, розламається круг, вона може полетіти, досить неприємно. Тому краще наїжджати на передній край, ніж рухатись назад. Якщо вже рухаєтесь назад, вам треба бути готовим, що зараз воно дьорне.
От, це дуже важливо. І це зазвичай узнаєш тоді вже, коли болгарка летить непонятно куди і взагалі дуже стрьомно. Тому рухаємось тільки вперед. Поняв. А, ще, якщо що, повертаєш. Ти коли спочатку ти заглиблюєшся трошки, а потім починаєш рухатись і розвертати, якби котитись, ну малювати, тобто суть болгарочки, що воно отак от їде. От. Треба просто приловчитись трошечки. Давай спробуй ще. Поняв. Все, вже незручно, ти вже бачиш, так от завертаєш, і тоді вже буде погано. Тобто можна отак от раз, тик-тик-тик. Потім там розвернутися, бо там ось так. Можна буде звідси отак от поїхати. Поняв, зараз спробую. Вже дорізав, просто іноді нема сенсу дорізати до самого кінця, якщо воно вже виламується. Так? Зазвичай я так роблю, щоб воно почало болтатись і вже десь доламаєш, тому що прорізати завжди це довше і потенційно якісь моменти є, коли воно може вилетіти або заклинити відрізний диск. Так, тепер зараз знімемо всі заусениці. Задирки. Так, залишились задирки. Ми беремо тепер зачисний диск або полістковий. І ось це якраз причина, чому я зазвичай не працюю з кожухом, бо я використовую і цей край болгарки, і цей. Ось так я ріжу, це низ. А коли мені треба зчищати щось, то це мені заважає. Ну, але можна приловчитись і зчищати ось так. Це не завжди удобно, але зараз це досить нормально і зручно. Спочатку трошечки прибираєш торець, щоб він став рівний такий. І ще дивишся на свою лінію, бо тут от є холмик, його одразу прибереш. От. Проходишся по всьому колу, а потім трішечки края, але трішечки, щоб не заточив взагалі. Ось так. То ось у нас край зачищений, без задорок, більш-менш рівненький. І оце і зробиш зараз. Поняв. Я згадав, що нагрудник досить нескладно робити, і це досить цікаво. Тому Павел буде робити у нас нагрудник. Ось так. Як різати ти вмієш, я розумію, так? Маю надію, що я стільки років різав. А, окей. Де мої окуляри? О! Точно. Завтикав. Да, я завтикав. Так, поки Паша вирізає нагрудник, ми з Герою почнемо виховувати умбончик. Ось в тебе плоска заготовка. Будемо її витягувати на холодно. Це означає, що ти задовбешся. Як мінімум. Але зрозумієш, що до чого, як бити. Тобто треба... Зазвичай такі завдання даються, коли людина взагалі ще не била молотком. І немає сенсу зараз вчити гріти і бити. Бо і нагрівання буде з проблемами проходити, і удар не поставлений. Тобто головне завдання це так, замедитувати і навчитися просто бити і попадати туди, куди треба. Головною проблемою для тебе зараз стане наступне. Ось ти будеш бити, і в тебе буде йти вібрація на ліву руку. І тобі буде дуже боляче. Треба знайти точки, де ти б'єш, і вібрації немає. Кувати ми починаємо по краю, поступово просуваючись до центра, але центр самий не чіпаємо, не трогаємо. Постійно з краю, майже до центра, з краю і майже до центра. Звернути увагу треба на ліву руку, щоб не було боляче, ну а на праву руку, щоб ні в якому разі не вдарити собі десь по руці. При цьому бити сильно і акцентовано і попадати туди, куди треба. І попадати треба
в дірку. Щоб не робити наклепи. Ось, ну, от, якщо так вдариш, буде наклеп на сталі. Це можливе місце, де може тріснути потім деталь. Ну, давай пробувати. Перші рази сильно не бий, але треба навчитись замахуватись високо. Відійди, покажи. Ось. Високо замахуватись і тягнути вниз і попадати, саме головне. Якщо удари чіткі, молоток починає відскокувати сам приблизно на цю висоту. Ось, дивіться. Ось сюди він сам відскокує, якщо чіткий удар. Якщо буде удар якийсь, коли воно отак от гуляє, в руці больно, молоток не вискакує, взагалі все дуже тяжко. В общем, треба тепер пробувати. Не прижимай молоток, одразу дай йому улетіти, щоб вверх він йшов. Зараз даємо рукавички, бо йому боляче по Я просто руці. не можу зрозуміти, да, куди його так Зараз, ставить, зараз. щоб... Да. Щось трохи вже виходить, я на всякий случай дав пінцель, щоб на ліву руку зараз не було великої вібрації, щоб права рука трошечки зрозуміла, як її робити, щоб поступово. Права зрозуміє, потім вже ліву опановувати. Так, одну людину припахав. Тепер що там друга робить? Опа! Красота! Прикольно. Якраз встиг на виламування. Нагрудник готовий до виковування. Тримай. Беремо молоток і беремо цю яму. Спочатку будемо пробивати все з країв, не чіпаючи центр. Центр в самому кінці будемо протягувати, щоб він залишився неушкодженим. Тобі треба попадати в дірку і краще не попадати по краю самому. Треба якось приловчитись, щоб ти це відчував, бачив. Можна таким чином, що ти виставляєш так, щоб трошки бачити край ями, тоді ти будеш розуміти, що сюди і сюди можна бити. Десь так. Молоток треба піднімати досить високо і просто тягнути. Ну, відступи трошки, щоб бачити мене. Ось ми піднімаємо вверх. І найголовніше, що тобі зараз треба буде відпрацювати, просто попадати чітко туди, куди треба. Приблизно так по кругу. І з кожним колом трошки зміщуючись до центру. Ось так треба пробувати. Гера, здається, вже стукає цей умбончик на 20. А ну покажи, що вийшло. Миска. Це хвилин 20, да, у нас? Ну, мабуть, десь. Ну, майже миска. Вже можна поїсти. Але на поїсти ще не заробили. У нас виникло питання, що немає плоскості. Що ми дивимося на нього, да? І А він тут от пішов, раз да. і зігнута частинка. Дивись. Ага. Так, якщо уїхало, то вертай назад. Просто ми кладемо або сюди, або на ковадну, десь там знайдеш якийсь край, і прибиваємо його, вирівнюючи його таким чином. Тобто бачимо ми, що воно прогинається, це означає, що воно трошки вивалилось, тобто сюди припіднялось. Значить треба його підзабити трохи. І так от пробігаєшся, вирівнюєш, перевіряєш все приблизно. Потім перевіряю, що
дивишся, де в тебе більше виковано, Ну так, да, отут більше, тут тут менше. менше. Ну зараз ще такий етап, що тут ще бити і бити, тому. Але підправити треба зараз, ну постійно підправляти регулярно. І знову починати от, проковувати. Ось коли так тримаєш, дуже зручно на себе отак от тягнути. Я от на себе зрозумів, що якось удобно бити, Ага. але містами в мене виходить, що я вдаряю якось сюди в край, і тут прям таке ніби болгаркою прорізали. Ну да, може бути. Ну, Тобто ти я ж перший вдаряю раз робиш. ребром молота. Ну, скоріше за все, ти підбиваєшся десь Так, сюди. так, так. Тобто я занадто на себе вдаряю, він Ну, Ребро об поки, ребро. поки багато разів не удариш, не зрозумієш, як не треба. Тобто треба Я багато зробити, як не треба. Так, вже десь вони півтори години працюють, б'ють заготовочки. Зараз подивимося, що у вас тут. Так, ну. Бомбончик вже рихтується. Тут якісь хрестики вже є. це те, що я відбив, щоб я не загубився. Якийсь чоловік-паук. Павук. Окей, це вже рихтується. А це вже теж можна буде рихтувати. Ну, почекай поки. Так. А ну, на себе примірюй. Це з запасом під пузіка, так? А воно таке повинно бути. Коли тебе б'ють Амортизатор. і пробивають списом, наприклад, то щоб тебе ранити, треба більше пройти Ще. далі. Тобто тут пробиваєш одразу в тіло, тут пробиваєш, там ще сантиметрів 5 буде. Але коли ти от спис, наприклад, сюди попадає, він почне з'їжджати в сторону, да. А ось тільки сюди він отримає перпендикулярну точку. Так. Треба буде наїсти ще стільки. Куди ж вам їсти ще? Війна в країні, ти їси. Зараз вже, можна сказати, на фінальному етапі роботи, яку ми запланували. І нагадаю вам про гарну компанію Intertool, яка регулярно виручає мене з різноманітним інструментом. Дуже полюбляю у них всякі такі наборчики, коли у нас є викрутка і одразу багато різноманітних насадочок. Я регулярно, бачите, таким користуюсь. Ось таке і маленькі ще. Я коли роблю обладунки, буває треба залазити в деякі такі місця, що треба ще й маленька викрутка. Зараз де вона. Господи. Щойно була, да всплила десь. Десь вже поклав. Це теж, до речі, у них прикольний ножик, дивіться. Буває там посилки розпаковуєте, щось треба, там ножик. Раз, два. Але тут є підбіти штука така. І тут якраз з обох сторін ці біти є, і можна щось ще й покрутити. Ну, цікава річ, в принципі. От. Рекомендую ознайомитись із цим варіантом. Та десь вже заклав, викрутку, йолки-палки, ну ладно. Да. До речі, я тут усвідомив, що в деякий момент усвідомив, що у мене від Intertool було в майстерні вже багато інструменту ще до того, як вони зі мною почали зв'язуватись і там якось допомагати. От. Користуюсь ось такими маленькими. Тут наборчик був. Маленькі надфіля. Вони у мене тут живуть. Усі. Регулярно мене теж виручають. Ось дуже старі у мене. Теж Intertool пасатіжі. Це теж було взято ще не знаю, років 5 чи 6 тому. Досі служить, не поламались, все нормально, можна працювати. Вот, то рекомендую зайти на сайт intertool.ua, подивитися, прицінитися, зрозуміти, що деякі позиції у них реально, нормальна ціна, нижче, ніж на ринку, і при цьому якість, поєднання ціни і якості на деяких товарах, реально таке, що просто треба брати і купляти. Так що ознайомлюйтесь, переходьте по посиланню. Оце зараз немає світла.
Зараз тільки один генератор у мене, бо другий я віддав у ремонт. Сказали, що там якесь реле накрилось, що його вже замовили, чекаємо. Сподіваюся, що мені його таки поремонтують і все нормально буде з генератором другим, якби резервним. Бо зараз ось бачите, у мене в майстерні працює тільки світло і 5 кВт генератор. Воно непрактично виходить. Так що ось така епопея з генератором продовжується в мене. Зараз ми її підготували під рихтовку, його нагрудник. І будемо пробувати це порихтувати, вигладити на англійському колесі. Нехитра така приспособа, є П-образна штука така. Нижній ролик, він має трошки радіус, і верхній ролик. Я ще англійським колесом не користуюся, тому не зовсім розумію, де його гарно використовувати, а де ні. От якраз зараз і спробуємо. Підтягуємо тут. Щось вигладжує, але треба приловчитися, тому що треба приловчитися робити швидкі рухи, при цьому поступово зміщуючись. Це я ще не приловчився трошки. А ще проблемно біля країв, бо може спригнути з колеса і потім треба буде його назад заправляти. Так. Якщо що, там знизу відкручуєш, накручуєш, де її. Гладкість ми перевіряємо рукою, отак от гладимо. Якщо є холмик, рука це все відчуває. Тобто я не на око це определяю, а просто руками мацаю, та й все. От. Коротше, от тобі твоя половинка. Дякую. Тут вже майже зроблено. Він би за таку. Та ні. У нього просто товщина 2 мм, воно не бере, я пробував. Нагрудник товщиною 1,2 мм або 1,5 воно ще дозволяє це англійське колесо. А двойку щось воно не захотіло брати, тому він стукає руками. Як тобі робота обладункового майстра? Тут треба дуже сильно тренувати одну руку. Одну? Одну. А що друга не треба? На другій треба пальці тренувати. Теж устають, так? Ну, насправді так, пальці. Рука типу не встала, а от пальцями тримати постійно. Угу. Я вже відчуваю, що вони не стримують його. Ну так, так і є. А рихтування це вроді простіше, але якось воно тут вийшло, тут не вийшло, тут вийшло, тут не вийшло. Коротше, як і весь сьогоднішній день. Але Так. робота коваля це бляха-муша тяжка робота. Ну, людина звикає і потім насправді. Перші дні, ось такі, коли ти не розумієш, що взагалі ніфіга не розумієш, це дуже важко. А десь через 3 місяці вже більш-менш нормально. Так, в принципі, порихтовано. Тепер будемо відбивати бортик. Зараз. Беремо молоток, починаємо відбивати. Відбиваючи, формуємо тут отакий кутик. Ось ззовні, воно ось так виглядає. Треба пробігтись по всьому краю і відігнути. Спробуй.
Ще раз, для цього ти повинен упертися саме на лінії маркера, от в цей кут ковадла. А бити приблизно в цей край, почне вигинатись. Чіткі удари повинні бути. Розумій, що буде дергати заготовку. Коли ти відігнув край, дивись, перші удари буде точно дергати. Але коли вже відігнув, можна буде прикліпати ось тут, в цьому місці. І все, тоді чіткий кут. Тоді переходимо далі, перекатуємося. Знову буде дергати. Але наступні удари вже чіткіші будуть. Теоретично зрозуміло. Теоретично взагалі нічого важкого немає. Але якось теорія не співпадає з практикою. Так, ну частково щось відігнулося. Схоже на шолом Першої світової. Да, на перший стол. Ну. Ага, отак. Ну, тільки маленький дуже. Для дітей. Або якийсь єврейський такий маленький. Так, на, потримай. Так. Зараз доведу. Ось коли ви відгинаєте так, головне нормально почати. Коли ви почали, ви вже давите, руку видно? Ви давите в наковальню, тобто в цю сторону. І вона якби досить міцно тримається. Тому в таких місцях ви частиною чіпляєтесь за ковадло, а ось цю частинку вже забиваєте. І тоді виходить досить зручно. Трошечки розірвалося. От. Дуже сильно я його потягнув. Ну, буває. Попробуй. Та чого, диви, ти Кірасу бачив колись? Я пам'ятаю, що в дитинстві, в молодості, коротше, коли я починав займатися реконструкцією, ми теж робили спроби всяких кірас, в тому числі. Я пам'ятаю, що щоб таку штуку зробити, треба було дуже багато часу, сил, і вона ще в тебе з першого разу ніколи не виходила. Ну так, тут вже є розуміння, куди треба, чим Тому треба. Це дуже круто, на мій погляд. Ну, в мене миска вийшла. Ну, зате з нею можна поїсти. Броньована миска. До речі, тобі з історії по вікінгах вони таскали з собою тільки ось миску. Тому що уся інша частина щита це тупо дерево. З собою таскали? Да. Ну, цей В смислі? умбон вартував дуже дорого, тому що це Єдина металева частина, типу. шматок дорогого металу, оброблений. Подожди, а як це таскали? Типу, з собою в плавання брали? Береш з собою умбон, Куди? щоб не таскати, ну в речі собі в мішок закинув умбон і пішов. А куди пішов? Куди тобі треба. Наприклад, ти кудись ідеш. У тебе там, я не знаю, сокирка маленька є, щоб дров собі нарубати. Кинув з собою умбон в мішок. Ти приєднався до якоїсь там банди, чи я не знаю, чи вирішив сам когось грабанути. У тебе є вибір. Ти можеш просто зі своїм ножиком на людей кидатися, а можеш взяти цей умбон, вирубати тут же якусь сосну, зробити собі повноцінний щит. Ага. Бо там, окрім умбону, по факту тільки Ні, дерево. цвяхи ще. Ні, все На шнурках? На шнурках. Що, серйозно? А Блін, я не знав. Вони ж його склеювали, була шкіряна. Це вже коли в тебе є шкіра, клей, і коли тут і час, і бажання. А коли тобі от на колінці треба щось зробити, з чим піти і грохнути противника, Але якщо шкіряними шнурками в'язались дошки,
Я думаю, просто Я що це, знову коли в слухаю. тебе є тільки умбон, то можна так зробити. Але якщо в тебе ти сидиш вдома, готуєшся до рейду наступного літа, то в Ну, тебе є час зробити справа в тому, нормальний щит, проблема все в тому, діла. розумієш, що щит дуже робився з дуже тоненьких дощечок, тому що він мав бути легкий. Бо ти з Да, важким да, не да. побігаєш. І це розходник. Ну, Він вони розлітався розходні. дуже швидко, тому що деревина від ударів сокири і іншої Да. зброї розлітається дуже швидко. І у тебе залишається реально тільки умбон. Ну, а його треба І тому- хранити. І тому і цвяхи не юзали, тому що вони А, ти їх не розлітаються, будеш да. збирати по всьому Звісно, полю. да, да, да. І тому от умбончик таскаєш з собою і в дошки міняєш тільки. Там ще дерев'яна рукоятка була, яку, мабуть, можна було з собою таскати або металева, на яку це все збиралось. А все інше дерево і шкіра. Прикольно. Так що це найважливіша частина щита. Ну, як ваші впечатлення? Все було супер. Майстер-клас на рівні експерту. Так. Дякую тобі величезне. Мені все дуже сподобалось. Ну, дивись, Я дуже Павел, здивував. Павел у нас взагалі з тусовки реконструкторів. Тобто для нього це нормальна, звична робота навіть, мабуть, да? Але я дуже сумував за нею. Я поняв. А для Гери це було. Щось нове, дуже Взагалі прикольно, нове. да. Як твої руки зараз? Ну, у мене є декілька нових мозолів, Ну, але загалом чудово. Побачимо, що буде завтра з приводу рук, я ще не знаю. Я не знаю, типу, мені дуже все сподобалось, але зараз якось швиденько це описати, це було круто. окей. Щось На холодно ковати це. на холодне не дуже може. Ти, я розумію, ти очікував, що буде якийсь горн, ковадло, там, як ковалів. Я думав, в да, кіно. типу. Я, звісно, дивлячись ваші ролики, знав, що більшість ви ковите на холодно, але я не думав, що це типу. З обладунками це, коротше, на постой. Частіше все-таки холодно. Ні, ну більш діло в тому, що ти перший раз коєш, тобі Да. треба розібратися, як тримати, як бити, куди ставити. А ще Ну, да. розібратися, як працює газовий різак, як його правильно включати, як правильно запалювати вогонь, як гріти, Коротше. як не перегріти, як повисити назад, як встигнути попити туди, куди треба побити, то це дуже, Це дуже next не то. level. Я понял. Да, тобто треба трошки там, і одразу. Ну мені сподобалось, дуже прикольно получився бончик. Чудово. Ще один такий зробити і можна. Ну, це не для цього Це було. дуже ти комплімент собі зробив. Ну да. Щось передасте нашим підписникам? Я би передав, що якщо у вас є можливість, пробуйте теж ковати. Це дуже прикольно. А якщо немає можливості, то раджу писати в коментарі. Можливо, вам скинуть номер телефона. Займайтесь залізом. Навіть електроенергія вибирає залізо. Вот. Ну, справді це було дійсно дуже прикольно. Мгм. Ну що, я теж був радий вас бачити, радий поспілкуватися. Спробувати себе в плані. А що буде, якщо людям, які не вміють робити, дати молоток і що з цього вийде? Ну, щось виходить. Вот. Джедаї подавали. Ми сподіваємося, що ми тебе не розчарували. Да я нічого не очікував, тому мені норма. Ну, це добре. Вот. Ну, гаразд тоді. Всім пока. Дякуємо нашим ЗСУ за те, що дають можливість працювати. Вот. Спокійно, з електрикою, з теплом. Ну, І електрики затишком. зараз немає, до речі. Зараз працює Ну, генератор. була. Більшість часу Трошки була. було, так. Да. Все тоді. Всім пока. Бай-бай. Пока.